0101 – це якраз ті числа, так, де ви можете прописувати, чого ви хочете досягти, яку ціль, що ви хочете пропрацювати максимально в собі. Тобто на протязі цієї хвилини ви можете згадувати бажання і афірмації конкретно про це. Далі. 00 – це теж, як кажуть, обнулення, але це відкритість, це як 22-22. Це відкритість до всього нового, це з'єднання з вищими силами, з вищим я, з наставниками, з вашими ангелами-охоронцями. Тобто такі нововведення якісь, теж ви можете це проговорювати. Так, далі. 0202 – це якраз про те, наскільки ви хочете бути чуттєві, особливо для жінок. Да? 0202 – відкриття інтуїції, про працювання екстрасенсорних здібностей або сверхздібностей. Так? Ви в 0202 можете це пропрацювати, завантажити в підсвідомість. І так, 0303 – це якраз про творчість, і це, дівчата, і про вагітність. В цей період ви можете бажати, так, вагітність, в підсвідомість це записувати, проговорювати на протязі хвилини. Все це проговорюється на протязі хвилини. І все, що пов'язано з творчою енергією, от все, що хочете, а також із грошима, це однозначно з грошима, так. Далі йдемо, 0404, це якраз про те, що хочете щось пропрацювати в робочих моментах, якийсь робочий процес це пов'язано, якщо ви хочете заробити гроші, так, про якісь бізнес-проекти, все, що стосується планування бізнесу, великого бізнесу, пропрацювання, це більш чоловіча енергія. 0303 – це жіноча енергія, 0404 – це чоловіча енергія, прокачка чоловічої енергії. Далі, 0505 – це якраз ваші духовні здібності, це наставничество, якщо ви хочете. У вас був якийсь наставник, або ви хочете бути наставником, ви хочете чогось навчитись більш високого рівня, якісь духовні знання, то це якраз 0505 – ви промовляєте афірмації відносно цієї теми. Так, 0606 – це якраз про кохання, це про відносини, це про вибір. І якраз 0606 – ви максимально загружаєте афірмації, пов'язані з коханням, сімейними відносинами, з подружжям. І це дуже-дуже класні практики. Спробуйте.